Сполучені Штати Америки і Данія працюють для забезпечення потреб України в авіації. Є, до речі, конкретні результати. А також військово-політичний оглядач говорить, що окупанти знаходяться в патовій ситуації. Мене звати Олексій, ви на каналі Новин, давайте далі розбиратись, що до чого. Взагалі, харківський напрямок виявився просто пасткою для РФ. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко говорить, що окупанти в патовій ситуації. Він це пояснює тим, що вони не можуть нічого досягти в напрямку Вовчанська та Липців. Цей напрямок для росіян перетворюється в пастку. З одного боку, вони не можуть просто так взяти та вивести свої війська. Ну, вони ж друга армія в світі, а продовжувати наступати їм просто немає чим. Окрім всього іншого, вони зараз займаються тим, що почали процес перекидання деяких підрозділів, які діяли по Кринках, в Олешках та Голій пристані і фактично в Кімбурській косі на Херсонщині. А це каже про те, що у Збройних сил може відкритись можливість для розширення плацдармів саме на лівому березі Херсонщини. А також росіяни просто застрягли у Вовчанську та кидають на штурм райцентру на півночі Харківської області все нові та нові сили, які потрапляють під український вогонь. Оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» повідомляло, що за місяць штурму Вовчанська росіяни втратили щонайменше 4 тисячі осіб. В середньому це щонайменше 130 військовослужбовців РФ щодня. Також на цьому напрямку наші захисники знищили понад 50 танків. Та що цікаво, російська пропаганда пише кожного разу речі, які взагалі не мають і близької правди. Кілька днів тому російські воєнкори зробили таку гучну заяву, мовляв, в котлі опинилися 5 тисяч військових Збройних сил України. Щоправда, потім допис кудись зник. До слова, цей же воєнкор регулярно пише про штурми росіян і катастрофічні втрати Збройних сил України та забуває все уточнювати, що все відбувається з точністю да навпаки. Насправді, окупанти потрапили у вогняний котел і їх оточили у Вовчанську на агрегатному заводі. Українські війська заблокували до 400 росіян та 30 росіян вже здалися в полон. Вони побудували цілий план, як прорватися в Вовчанську, а натомість потрапили в пастку. Про це пише видання Forbes. Очевидно, план росіян полягав в тому, щоб захопити хімічний завод, а потім звідти почати операцію з форсуванням річки, щоб увірватися в південний Вовчанськ. План не спрацював. Українські бійці зазначають, що росіяни оточені і без жодних шансів на евакуацію чи підкріплення. Про те, що росіяни в пастці, також підтвердив і військовий оглядач Константин Машовець. Він підтверджує, що окупанти знаходяться в агрегатному заводі, але вказує на те, що їх там біля 200. А далі давайте поговоримо про те, як Сполучені Штати активно працюють над забезпеченням потреб України в авіації. Зокрема, у підготовці українських льотчиків. Речник Пентагону Патрік Райдер, він заявляє, що українські пілоти проходять навчання на F-16 на авіабазі в Аризоні, США, а також в Данії. Він зазначає, що тренування можуть бути додатково розгорнуті і в інших місцях Європи, але не назвав точну кількість пілотів, які будуть брати в цьому участь. Пентагон серйозно налаштований на взаємодію з країнами авіаційної коаліції для забезпечення потреб України. Це включає в себе не лише навчання пілотів, але й забезпечення всього необхідного для ефективного використання авіаційних сил. Незважаючи на деякі логістичні обмеження, ця ініціатива є важливим кроком у зміцненні обороноздатності України та підтримці її у війні проти агресії Росії. Також Данія продовжує надавати значну військову підтримку Україні. Нещодавно Міністерство оборони Данії оголосило про 19-й пакет допомоги, ну а також інвестиції в українське збройове виробництво. Новий пакет допомоги включатиме наступне. По-перше, додаткове обладнання для підтримки винищувачів F-16. Це забезпечить ефективне використання літаків українськими збройними силами. По-друге, пакет включає угоди із союзниками щодо закупівель і передач із боку оборонної промисловості союзників. Ну, тобто, це дозволяє розділити кошти так, щоб Міністерство оборони Данії могло швидко задовольнити потреби України. А також буде зроблено пожертвування із запасів Збройних сил Данії для підтримки
України. Таким чином, міністр оборони Данії підкреслив важливість продовження значної військової підтримки України через тривалу російську агресію. Він також наголошує на зобов'язаннях Данії щодо гарантування безпеки України в найближчі 10 років. На цю мить в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, також підписуйтесь на канал. До зустрічі.